Перед гуртожитком вишикували 44 військовослужбовці. Поряд їхні дружини, діти, батьки. Вручає ордери контр-адмірал військово-морських сил Олексій Неїжпапа. Чотири сім'ї або жінок або чоловіків сьогодні отримують ордери. Вже найближчим часом, за 10-ї морські відсіни бригади, ми отримуємо гуртожитки для нашої контрактної служби. Це майже 250 військовослужбовців. Я думаю, це буде наступного місяця. Да? І вже 250 контрактників 10-ї бригади теж саме отримують місця в гуртожитку. Армія рухається вперед. Армія йде по стандартам НАТО, тому що соціальний захист військовослужбовців – це пріоритет. До нового помешкання на другому поверсі підіймається Олександр Панчук. В двокімнатну квартиру заходять з дружиною та донькою. Чоловіку 38 років, служив в Очакові, де познайомився з жінкою, потім в Криму. У 2003 році став на чергу на отримання постійного житла, але не дочекались. Після анексії Криму сім'я повернулась на Миколаївщину. Ну і також продовжуючи стояти у черзі, ось построїли вже цей дім, ну і якби підійшла черга, мені запропонували, звісно, я не відмовився. Ну, враження дуже гарні, звісно. В черзі на отримання постійного житла вони з родиною лишаються і надалі, адже це помешкання тимчасове, на час служби Олександра в військовій частині. Дружина Тетяна каже, невдовзі переїжджатимуть з орендованої квартири. Квартира велика, гарна, будемо купувати меблі і обживати житло, працювати, навчатися. Школа в нас тут недалеко знаходиться, тому ми дуже щасливі. Будинок на вулиці Чайковського, 40/1, почали оновлювати в кінці 2018-го, говорить генеральний підрядник Василь Курило. Вартість робіт не називає. Каже, утеплили стіни, дах, встановили нові вікна, передбачена протипожежна система. З цих кімнат, які були... Кімнати, які були одинальні з загальними санвузлами, ми переробили на квартири. Квартири тут одно- та двокімнатні, є квартири-студії. Все обладнано, і сантехніка, і електрика, все готове. Є опалення, люди можуть спокійно вселятись та жити. У нас було своєчасне фінансування. З боку нашого керівництва питань немає. Вони молодці, і ми також. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.